Як і обіцяли, далі поговоримо про TEDx, про такий цикл конференцій. І у нас в гостях Інна Сандюк, вона співорганізаторка конференції для молоді, називається «У просторах Зазеркалля». Доброго ранку, Інна. Доброго ранку. Розкажіть нам, будь ласка, таке детальніше, що таке TED і що таке TEDx? В глобальному значенні TED – це щорічна конференція, яка відбувається у Ванкувері в Канаді. Все почалося взагалі в 1984 році, тобто конференція в такому вигляді функціонує, уявіть собі, 35 років і дедалі більше стає популярною, поширюється і починає діяти в різних куточках по всьому світі. Конференція складається з коротких виступів, які тривають до 18 хвилин. Це така особливість і трішечки виклик для спікерів. Можете собі уявити, спікер, який скомпресувати ідею. Спікер, який звик розказувати про справу, якою він горить, про свою ідею годинами, мусить все дуже компактно розповісти, доступною, цікавою мовою обов'язково, тому що лекції TED стають подекуди досить часто навчальними матеріалами в школах, в університетах, в закладах неформальної освіти. Вони всі публікуються на сайті TED.com, можна їх переглянути. І на світовому рівні спікерами були дуже відомі люди, включаючи Білл Гейтса, Ілона Маска, співзасновників Google, потім Елізабет Гілберт, яка написала книгу «Їж, молись, люби», на основі цього знятий теж відомий фільм. Тобто це такий глобальний майданчик для того, щоб поширювати свої ідеї. Взагалі постулат конференції – ідеї варті поширення. Тобто в центрі завжди стоїть ідея, і спікером може стати будь-хто насправді, хто має ось таку якусь цікаву ідею і готовий нею ділитися на широкий загал. Все ж таки, як до Вінниці потрапила і до України? Так, в Україні все почалося в 2009 році з Києва, і взагалі в якийсь момент TED вирішив, що було би добре, щоб цією атмосферою, ідеями і ось цим форматом могли люди насолоджуватися і ділитися далеко за межами Ванкувера. І вони придумали формат, який називається TEDx, тобто ось ця буква X, означає, що це локально незалежно організований івент, який діє в рамках ліцензії, наданою TED. Як франшиза? Свого роду так, але це безкоштовна франшиза, на неї треба аплікувати, щоб отримати цю ліцензію. Наприклад, цього року я аплікувала і отримала її в минулому році. І до цього був основним організатором, ліцензіатом Сергій Посохін. Це він привіз TEDx у Вінницю у 2011 році. І конференції відбувалися в 2012-2013 році. Потім була п'ятирічна перерва. В минулому році ми відновили діяльність. Цього року продовжуємо і хочемо більшій кількості людей розповісти, в чому взагалі сенс і така особливість формату, навіщо він у Вінниці і так далі. Тобто в нас це формат не новий, але не так багато людей, напевно, знають, що таке глобальний TED, як можна використовувати ці знання і для чого він тут на локальному рівні відбувається. Тому заохочуємо усіх проглянути сторінку TED.com і вибрати для себе, там все посортовано, за різними тематиками, тому що виступи – це завжди конференція, це завжди мультидисциплінарна такий захід, і завжди мають бути спікери з прирізних галузей. TED розшифровується як технології дозвілля дизайн, але вже давно взагалі теми виходять за рамки ось цих трьох основних стовпів. І це можуть бути все, що пов'язано з розвитком, бізнес, психологія, географія, політологія, релігієзнавство і так далі. Тобто теми не обмежені, це може бути будь-що, що є цікавим, актуальним і важливим для суспільства. Окрім 18 хвилин, цей тайм-код, так? Які ще вимоги до спікерів? Немає жодних вікових обмежень, немає обмежень стосовно дисципліни. Важлива ідея і важливі якісь кейси, цікаві підходи до того, як висвітлити ідею. Тому що так дуже вітаються якісь інноваційні ідеї, але якщо ідея не надто нова, вона не є якоюсь проривною, але є цікаві аргументи, цікавий погляд, якісь кейси, власний досвід або дослідження, які проводяться тоді, це все має право бути висвітленим з майданчику TED або TEDx, наприклад, TEDx Вінниця. А ви якось фільтруєте чи ні?
Так, наприклад, у нас закінчився прийом заявок для спікерів 23 лютого. Ми дуже шукали представників наукового і технічного середовища, тому що серед заявок переважно трапляються такі гуманітарні якісь теми, а ТЕД – це все-таки на перше місце технології. Тому ми фільтруємо за принципом, чи цікаво подана ідея, чи взагалі вона в якийсь спосіб розкрита. Тому що дуже багато заявок надходили з одним практично реченням, на основі якого дуже складно оцінити, в чому була суть ідеї. Тому декому ми давали додаткове завдання, треба було зняти відео тривалістю до 5 хвилин, де ти розповідаєш, в чому суть цієї ідеї. Також, якщо ідеї перегукувалися з минулорічним івентом, то, напевно, така тема трішки не актуальна, тому що вона була висвітлена минулого року. Ось такі були, в принципі, критерії, але, знову ж таки, спікером може стати кожен, хто перше хоче виступити на цьому майданчику, хто любить TED, знає, що це таке і що таке TEDx, і хто готовий ділитись на широкий загал своєю ідеєю, тому що це складно. Публічні виступи – це взагалі дуже така вимоглива ситуація, тим паче, коли є рамки 18 хвилин, коли це прямий ефір, завжди забезпечується прямий ефір. Потім відео виступів публікуються на YouTube-каналі TEDx Talks, а це 17 мільйонів підписників, вже навіть трішки більше, ніж 17. І спершу ці відео перевіряються в основному в головному офісі у Ванкувері, щоб там не було пропаганди зброї, наркотиків, алкоголю, заборонених для дітей якихось речей, і вже тоді вони публікуються. Також цього року в нас є фантастична ідея, тому що нам дуже важливо, щоб ідеї були почуті далеко за межами Вінниці, Вінницької області, України, чому не поширювати їх у всьому світі. Тому ми запросили англомовних спікерів, які будуть ділитися своєю ідеєю англійською мовою. Все-таки мені цікаво, з Ванкувері, так, на TED-каналі саме, всі ж лекції в основному англійською мовою, так? Вони ж не перекладаються. Тобто, якщо хочеш подивитися, то, будь ласка, вчи англійську мову і дізнавайся все від оригінальних автентичних спікерів, так? Насправді, англійською мовою виступи, і це прекрасне джерело для вивчення англійської мови. Тому багатьом людям знайомий цей формат і ця платформа, тому що вони вивчають, вдосконалюють англійську мову завдяки цьому. Це насправді такий скарб, тому що лексика вся дуже сучасна, така, якою говорять, на якої написані книжки. Тому TED як організація дуже всебічно розвинена і прогресивна. Впровадили таку програму як TED Translators, і є можливість перекласти на будь-яку мову виступ, який вам сподобався. Це робиться на волонтерських засадах, і є переклади в більшості виступів 35 мовами або навіть більше. Є виступи, які досі не перекладені українською мовою, тому хто хоче, може долучитися, повправлятися, попрактикуватися і зробити разом з тим гарну справу, дати можливість українцям, які вдосконалюють все ще англійську, дізнатися про ці виступи. Наприклад, Білл Гейтс ще не перекладений. Відразу даю таку інформацію для обдумування. Тому є спеціальні взагалі команди, які перевіряють переклади, які перекладають. Це класний досвід, який можна вписати в резюме, що ти на практиці дізнався таку інформацію і зміг її використати, допомогти. Також в TEDі глобальному є багато інших програм, які допомагають не тільки молоді, бо ви на початку сказали, що це для молоді конференція, насправді вона для всіх. Кожен може стати учасником, тобто глядачем. Єдине, що є обмеження в кількості людей, яких ми можемо запросити. Це має бути 100 осіб максимально. Нам би дуже хотілося більше запросити, але дещо в цьому допомагає онлайн-трансляція, і потім будуть викладатися всі ролики в YouTube. Є можливість отримати ліцензію другого так званого рівня, коли немає обмеження в кількості учасників, і також конференція може тривати півтора дні. Таку ліцензію отримав, до речі, Київ, TEDx Київ.
І в цьому році ми з колегою були на конференції, це виглядало фантастично, дуже цікаві спікери, класно продумана організація, багато воркшопів, тому ми повчилися у них і цього року теж ми будемо робити воркшопи в перерві, будемо задіювати в різний спосіб аудиторію. Також TEDx – це класний нетворкінг, тому що уявіть собі в одному просторі 100 людей з різних професій, представники різних галузей, з якими можна познайомитися, обмінятися інформацією. І загалом TEDx – це про знання і про натхнення, але також це про діалог і про спілкування. Протягом того, як виступає спікер, не можна підняти руку і поставити запитання в звичний для нас спосіб, тому для декого це не дуже зручно і класно. Тим не менше, потім у перерві можна спікера запитати все, можна між собою спілкуватися, і в такий спосіб генеруються класні ідеї, з'являються якісь партнерства, знайомства і так далі. Можливо, в подальшому і співпраця, так? Співпраця, так. А в минулому році була цікава ситуація, коли один з учасників, підприємець, дуже нотувався. Я спостерігала за тим, хто як це робить, тому що я сама люблю робити нотатки на різних конференціях, особливо англомовних. Я собі записую, якими фразами люди представляють себе, свою компанію, країну і так далі. І ось, власне, йому настільки сподобалось, йому настільки ці ідеї знайшли відлуння, він їх сказав, що він впроваджує, тому що інформація, яка просто залишилась на папері, це не знання, це не досвід. І в цьому році він нас підтримав, став партнером нашої конференції, і ось такий зв'язок. Також в минулому році учасниця конференції, яка була відвідувачем, так, зараз працює в нас в команді. І, до речі, за правилами ліцензії ми не маємо права отримувати за це зарплату. Ми працюємо на волонтерських засадах щонайменше 3 місяці, це передбачено умовами. І ми це робимо через те, що ми дуже любимо TED, нам дуже важливі ідеї цікаві, цікаві спікери, допомогти їм знайти платформу, на якій можна висвітлити свої ідеї. І ми любимо ділитися, та? Тому що йдеться про ідеї, те, як ними ділитися, як організувати правильно процес. Також ми не маємо права отримувати грантові донорські кошти, ми маємо залучатися підтримкою бізнесу на локальному рівні для того, щоб організувати івент. І це трішки ускладнює роботу, тому що треба розповісти, донести, чому це важливо, чому ми робимо щоб це. Щоб повірили люди. Щоб повірили, захотіли теж відвідати, дізнатися більше, побувати теж учасником. Але ми знайшли вже кількох партнерів, дуже тішимося з цього приводу і віримо, що такі партнерства дають набагато більше в майбутньому, ніж це можна навіть оцінити зараз. У Вінниці конференція називається «У просторах задзеркалля». Розкажіть, будь ласка, про що це і чому обрали таку назву, що це взагалі означає «Простор задзеркалля»? Так, звучить трошки, напевно, містично. Загалом тема має бути така трішки абстрактна, загальна. Завжди кожен спікер не повинен розповідати от про простори або про задзеркалля. Зазвичай в якийсь спосіб спікер має співвідноситися з заявленою темою. Наприклад, цьогоріч глобальний TED, тема звучить як «bigger than us», більше, ніж ми. Тобто сюди фактично можна запросити будь-якого спікера з будь-якої сфери. В минулому році наша тема звучала як «грані майбутнього», тому що всім дуже кортить зазирнути в майбутнє, дізнатися, які будуть технології, які тренди нас чекають і так далі. Цього року ми... У нас було декілька варіантів, і була така досить інтенсивна сесія, коли ми вирішували, як же ж назвати нам конференцію. І нас надихнув серіал «Чорне дзеркало», можливо, ви дивилися. Так, я дивилася. І там йдеться про гаджети, про екрани, які нас оточують, і які, від яких ми залежні, які в якийсь спосіб формують наше і сьогодення, і майбутнє. Серіал взагалі знятий в 2011 році, до сих пір страшенно популярний. Ми завдяки тому, що одна з учасниць розповіла нам про те, як вона бачить цю тему, як вона собі це уявляє, теж почали дивитися серіал, захопилися ним і вирішили, як сьогодні вже впливають на нас ось ці гаджети і різні дзеркала –
Тому що кожна людина – це є дзеркало. І ми або сприймаємо те, як вона відображається в нас, або ми якось відштовхуємо це зображення. Медіа – це теж дзеркало, яке нам транслює якусь інформацію. І наше завдання – включати критичне мислення, розуміти, що це ми маємо засвоїти сприймати, а це взагалі якісь фейкові, наприклад, новини. Так само технології, ті ж самі гаджети – це все дзеркала. І ось у цих дзеркалах, які нас оточують в таких різних уламках, в інформаційному шумі, дуже складно сучасній людині не загубити себе. Особливо, якщо йдеться про гаджети, ми засинаємо з телефоном, з інстаграмом, де дивимося на чуже життя, яке нам здається фантастичним, цікавим, бурхливим, успішним. І ми починаємо думати про себе, що в нас, напевно, все настільки буденно, не цікаво, але насправді це не так. Тому що люди транслюють через це дзеркало тільки найкращі свої моменти. І ось наша задача за допомогою знань і досвіду наших спікерів створити такі з різних шматочків, різних дзеркал, одне дзеркало, в якому людина зможе розгледіти себе, свої цінності, дізнатися нову інформацію з різних галузей. А цьогоріч ми запросили графолога, тобто людину, яка досліджує почерк, і розповість, чи по почерку можна дещо розказати про характер людини, про те, як вона змінюється, як застосовується ця наука взагалі в криміналістиці, наприклад, і чи вважається це наукою чи псевдо. Наукою. Також у нас буде дизайнер, яка буде розкривати досить цікаву тему. Насправді в неї є досвід дизайну монет для Нацбанку, таких ювілейних монет. Але тут вона буде розповідати про своє хобі, тобто вона застосовує дизайн ще в якійсь дуже цікавій сфері. Також у нас буде науковець, яка буде розповідати про очі, як дзеркало людини, є ж така приказка, правда? І про те, як зберегти зір в сучасних умовах, коли ці гаджети диктують нам взагалі умови життя щоденно. Потім у нас буде арт-коуч, яка з такої креативної точки зору буде розповідати про різні методи, як боротися із прокрастинацією, чи це погано, чи це добре, як спрямовувати себе на якийсь творчий розвиток, коли, здається, ідеї не генеруються, креативні рішення не приходять до голови і взагалі якісь відбувається такий застій. Також у нас буде представниця бізнесу і медіа, яка буде розповідати про трішки фандрейзинг і про її велике хобі, яке вплинуло і на бізнес, і на фандрейзинг, і поєднало, познайомило її з дуже цікавими людьми, в цікавий спосіб дозволило розвиватися. Також у нас буде правозахисниця, яка буде розповідати, як такі складні, часом нудні теми можна подавати в цікавий спосіб. Її цільова аудиторія – це дорослі люди, які вважають, що вони а. все вже вивчили, б. все знають, це, їх не стосується і взагалі навіщо тратити на це час. І ось вона придумала за допомогою гейміфікації спосіб, як з дорослими людьми спілкуватися і доносити їм складні ідеї. Тобто учасник, який приходить, повинен з кожного виступу ми так припускаємо, що з кожного виступу має дізнатися якусь ключову ідею, інформацію, яку він може використати в своєму бізнесі чи в своєму проєкті і застосовувати. Скажіть, коли відбудеться конференція і чи вона буде синхронна з іншими, наприклад, з Києвом? Так сталося, що більшість TEDx-подій відбуваються в Україні восени, у вересні. І тоді в людини, яка хоче приєднатися до якоїсь конференції, є вибір поїхати в Київ, чи поїхати у Львів, чи якісь інші міста. Ми запланували на квітень, 13 квітня відбудеться конференція, це субота, вона буде тривати приблизно 6 годин, тобто 6 годин контенту, спілкування, генерування ідей, взаємодії. І 15 квітня буде відбуватися глобальний TED. Тобто ми напередодні глобального створюємо таку локальну TEDx-подію. Але 14 березня, за місяць до нашої події, ми організовуємо у хабі «Місто з містів» презентацію TEDx Вінниця, презентацію повної програми, заявимо всіх спікерів. Також ми запросили минулорічних спікерів, які поділяться досвідом, що це їм дало, чи вдався виступ, чи якось це допомогло
в їхньому професійному розвитку і так далі. Ну, звичайно, тому крута тема. Запроси. Я думаю, так, що наші глядачі почули і зацікавились, тому що настільки натхненно розповідав сьогоднішній наш гість і спікер про цю тему, що ми охоче, можливо, самі приєднаємося. Запрошуємо, сердечно запрошуємо. Щиро вам вдячні. Ну що ж, друзі, ми продовжуємо. Давайте подивимося музичний кліп та рекламу. Залишайтесь з нами, ми зовсім скоро повернемось до цієї студії.